Продам двокімнатну квартиру на основі 57 квадратних метрів, 2 окремі кімнати, індивідуальне опалення, каналізація і водопостачання централізовані. Квартира підійде для сім'ї, яка цінує тишу, простір і спокій. Кімнати можуть бути 2 окремими спальнями або спальня та вітальня. Санвузол суміжний. Вся техніка залишається власнику. Окремими перевагами є місце під парковку і маленька земельна діляночка та льох сухий в сараї.